Миколаїв продовжує свою роботу. В ефірі новини. Я вас вітаю. І про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції. Обстановка тут і надалі залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Противник продовжував обстрілювати наші позиції, поодиноко застосовуючи заборонене озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, вночі неподалік Троїцького бойовики спочатку били по укріпленнях сил АТО з мінометів калібру 120 мм, а близько 23-ї години поблизу цього ж селища випустили 20 снарядів із реактивної системи залпового вогню. Крім того, ввечері окупанти вчергове, наражаючи на небезпеку цивільне населення, обстріляли зі 120-мм мінометів житловий сектор селища Водяне. На Донецькому напрямку під гранатометним вогнем проросійських найманців опинились українські позиції на підступах до Авдіївки та на шахті Бутівка. З цієї ж зброї бойовики обстріляли Кримське, що на Луганському напрямку. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. У відповідь українські бійці 9 разів застосовували зброю, примушуючи ворога дотримуватися режиму тиші. Унаслідок бойових дій отримав поранення один військовослужбовець сил АТО. І до подій місцевих – безкоштовна юридична допомога для миколаївських безробітних. Обласний центр зайнятості офіційно проголосив співпрацю із місцевими спеціалістами із надання вторинної правової допомоги. Представники регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги із серпня цього року неофіційно співпрацюють із Миколаївським обласним центром зайнятості. За цей час вони встигли реалізувати низку спільних проєктів та почали розробляти плани на майбутнє. Зараз ми хочемо спланувати нашу чітку роботу в новостворених територіальних громадах для того, щоб працювали мобільні центри з залученням фахівців саме центрів зайнятості, з залученням фахівців регіонального центру правової допомоги. Зараз ми хочемо спланувати наші дії щодо визначення чіткого графіку роботи і залучення фахівців регіонального центру саме до роботи семінарів, які відбуваються. Щоб офіційно проголосити та оформити взаємовигідну співпрацю, директори центрів підписали офіційний меморандум. Із цим документом партнерські відносини перейдуть на якісно новий рівень. Ця робота буде носити більш упорядочений характер. Ми отримуємо можливості в составе рабочей группы готовить какие-то вопросы, которые будут необходимо вынести на рассмотрение. Какие-то будем готовить методические рекомендации, будем готовить какие-то семинары. Ну, в общем, сделать все то, чтобы не мешать друг другу и максимально помогать клиентам. Співробітники обласного центру зайнятості запевняють, безробітні люди особливо потребують юридичного захисту. Правова обізнаність допоможе клієнтам у майбутньому налагодити справедливі відносини із роботодавцем. Сьогодні лева частина людей, мабуть, бажає отримати саме правову допомогу, яку надають саме фахівці цього центру. Тому ми визначились, що така співпраця буде корисною не тільки нам як партнерами, а саме головне жителям Миколаївщини, тобто нашим клієнтам. Наразі співробітники центру зайнятості та правники вже розробили перші кроки нової спільної стратегії. У найближчих планах створення роздаткових просвітницьких матеріалів для клієнтів та організація масштабної наради у листопаді цього року. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом співробітники Головного управління ДСНС України в Миколаївській області навчали вихованців Степівського дитячого будинку-інтернату правилам безпечної поведінки з вогнем, а робили це у вигляді інформаційно-розважальної програми. Рятувальники на практиці пояснювали дітям, як поводити себе у надзвичайних ситуаціях. Головне – не панікувати. Звісно, люди знаходяться в своєобразній паніці, тому що будь-яка ситуація – це виброс адреналіну, це, понятно, починаються трястися руки, починається паніка у чоловіка. Саме перша ошибка, яку роблять дорослі, коли дзвонять на 101, вони починають зразу кричати бігом тут. Показали вихованцям інтернату і роботу вогнеборців на виїзді. Гасили умовне загоряння з допомогою пожежного рукава. А дітлахи мали змогу посидіти за кермом пожежного автомобіля. З дітками та персоналом було проведено лекцію та показові навчання. Дітям розповідали про одяг, про обов'язки та про екстрений визов рятувальників в разі небезпеки або пожежі. Відповідали діти і на запитання вікторини, а також отримали на згадку про зустріч сувеніри від рятувальників. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
А у польському місті Познань відбувся щорічний міжнародний ярмарок «Пол Екосістем». Чи брали участь у заході представники з України? І що потрібно для того, аби залучити міжнародні інвестиції для реалізації екологічних проєктів? Дивіться в сюжеті. Міжнародний екологічний ярмарок «Пол Екосістем» – це найсолідніший екологічний захід Європи. Сьогодні сюди з'їхалися представники з різних країн світу, щоб обмінятися досвідом у сфері захисту довкілля. Перші організатори заходу порушили питання про реконструкцію очисних споруд в Україні за європейські кошти, щоб стічні води з нашої країни менше забруднювали польські річки, які впадають у Балтійське море. Національний фонд охорони середовища Польщі у Варшаві зацікавлений фінансувати екологічні проекти лише в прикордонних областях України, зокрема, щоб зменшити забруднення басейну Західного Бугу, бо туди потрапляють неочищені стоки Львівщини. Водночас ми, обласний фонд, готові співпрацювати з усією Україною. Тому і реалізували цей пілотний просвітницький проект і запросили до участі у ярмарку журналістів з усіх областей вашої країни. Ярмарок «Пол Екосістем» у Польщі вперше організували 20 років тому, бо хотіли перейняти у західноєвропейських країн досвід у сфері захисту довкілля. А нині поляки пишаються тим, що самі вже мають чим поділитися. Гроші – важлива річ, але ще важливіше у вирішенні екологічних питань – змінити свідомість людей. Важливо, щоб людей дратувало, чому брудна вода, чому сміття під ногами. І щоб люди змушували чиновників ці питання вирішувати. Польська сторона може бути лише в ролі експерта, порадити, оцінити перелік робіт, послідовність їх виконання. Та ми не можемо змусити партнерів дотримуватися саме наших рекомендацій. Це право суспільства. На охорону довкілля в Польщі витрачають в переводі на гривні понад 120 мільярдів щороку. Це гроші з різних джерел. Та передусім це податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. Таку систему опіки над природою поляки сформували, коли пристосували своє законодавство до європейського. Вже було багато спроб адаптувати українське законодавство. Я особисто презентував у Верховній Раді закони і директиви ще до того, як президент України наклав на них вето в минулому році. Потім під тиском Євросоюзу Україна взяла інший курс. Сподіваємося, що ці вагомі частини законодавства буде затверджено, бо вони відіграють вирішальну роль у співфінансуванні для України важливих проєктів. Якщо їх запровадять, ви нарешті матимете доступ до чистої води і повітря. У рамках ярмарку «Пол Екосістем» провели виставку, де було представлено найновіші технології в сфері захисту довкілля. Також відзначили підприємців та представників ЗМІ. Престижну нагороду вперше вручили і єдиному журналісту з України Петру Мідрігану. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. І до новин культури – пейзажі, натюрморти, диптихи. У Миколаївському обласному інституті після дипломної освіти відбулась 6-та персональна виставка Олени Тригуб. Які роботи представила авторка та які мотиви переважають далі у сюжеті? Олена Тригуб з мавочки любить малювати, але професійно займатися живописом почала у 2004 році. На 6-й персональній виставці авторка представила 22 роботи, виконані переважно олією та у техніці батик. Це робота з тканиною, це розпис спеціальними фарбниками, це декоративна графічна лінія, яку нам створює резерв. Тобто тут є ще і естетичні, і функціональні особливості цієї техніки. Серед картин переважають пейзажі та натюрморти. На одній з робіт художниця зобразила святкові атрибути Великодню. Над картиною працювала близько місяця. Усі предмети присвячені саме цій тематиці. Вона виконана в таких стриманих кольорах і тонально, і по кольору. Ми бачимо всю атмосферність, яка передана за допомогою речей. Пані Олена працює викладачем на кафедрі дизайну в одному із миколаївських вишів. Передає свій досвід та знання майбутньому поколінню. Її студенти також завітали на виставку, аби привітати свою наставницю. Я вперше побачив роботу Ленінін в Союзі художників. Там були представлені тільки дві роботи. Це були роботи маслом. Они мне были очень интересны, поскольку, знаете, отличались от других работ тем, что все работы были такими четкими, хорошо передавали то, что там нарисовано, а эта работа притягивала посмотреть на нее, попытаться узнать, что в ней передано. Виставку влаштували на базі Миколаївського обласного інституту після дипломної освіти. Його директор тільки починає своє знайомство з творами авторки, але вже має позитивні відгуки. Кожна робота, вона є неповторна. В неї хочеться вдивлятися, до неї хочеться просто притулитися, можливо, навіть і обгорнутися, увійти
і відчуваєш ту енергетику, яка була закладена автором через такий мистецький витвір. Через картину можна зрозуміти душевний стан художника. Такої думки пані Валентина. Жінка вважає, що картини, які представлені на виставці, демонструють тонку душевну конструкцію авторки. Це її біографія душі, собственно говоря. Посмотрите, ей кажется, что она вот постигает какие-то работы, все равно прорвется свое, глубоко личностное. Роботи Олени Трегуб опублікував в альбомі «Художники Миколаївщини». Та на цьому жінка не збирається зупинятися. Попереду ще багато нових робіт та виставок. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти на цей час. Далі буде більше і наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Дивіться о 19:00, тоді побачимось.